Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 12 жовтня, і це 962-га доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, по суботам, сьогодні я відповідаю на ваші запитання, які ви залишали під кожним моїм відео протягом тижня в коментарях. І, звісно ж, я відібрав найбільш цікавіше, хоча цього тижня було... так багато хайпових запитань, пов'язаних з однією персоналією, яку, виявляється, ви так поважаєте. Хоча, знову ж таки, завжди так буває під час того, коли якийсь культ намагається розвінчати, намагаєшся вказувати на те, що, знаєте, хлопці та дівчата, ваш основний культіст, він трошки людина з... гнільцою. Але потім усі на тебе накидуються, погрожуючи від тебе відписатися і все таке інше і тому подібне. Але проходить якийсь час, усі розуміють, що я був правий, якось ніяко вибачитись. І так залишається, як завжди. З 14-го року таких хлопчиків та дівчат ми вже побачили багато. Але поговоримо про це, як завжди, в 10-му запитанні, яке, знову ж таки, як завжди, у мене в моєму листі вони хайпові, а починаємо з серйозних. Перше запитання від Сергія Іванова. А чому ворог встигає компенсувати втрати, а тому що в росіян перемога за перемогою, і люди охоче квапляться приєднатися до переможців? Я б не сказав, що там прям перемога за перемогою. Бо коли захоплюють села на 10-20 будинків, які повністю зруйновані, то це дуже важко назвати перемогою. Або коли повністю знищене місце захоплюють. Хоча ви повинні розуміти, ніхто не хоче там приєднатися до переможців. Ви бачили інтерв'ю полонених росіян від того ж самого Золкіна? Давайте так, по чесноку, як то кажуть. Скільки з них говорили, що ми пішли, щоб перемогти укронацистів? Ми пішли для того, щоб там якісь ідеали відстоювати. Ні, переважно усі йдуть за гроші. І це правда. Такі зарплати, які платять російським окупантам в армії, не платять в більшій частині Росії. Окрім всього іншого, зараз вони отримують вже 3 мільйони одразу разову допомогу. Разова виплата 3 мільйони. В наступному році це будуть усі 5 мільйонів. Які переможці, вони йдуть банально за унітазом, скажімо так. Але тут є нюанс, погано, що в нас нема цих разових виплат. Тому що я вважаю, що ми також повинні впроваджувати разові виплати до бажаючим саме поповнювати українське військо. Хтось, я вже не пам'ятаю, з депутатів, коли йому таке запропонували чи поставили питання, він сказав, це не наш метод. Ми не русські. Так, дійсно, ми не русські, ми розуміємо. Але якщо ми не русські, тоді, мабуть, нам не треба використовувати дрони камікадзе для нанесення ударів по тиловій частині Росії? Чи нам не треба використовувати Т-72? Чи нам не треба зеків брати до армії? Хоча ми, знову ж таки, їх беремо до армії. Чи не так? І вони себе дуже добре демонструють. Тому що відбір відбувається якісний, не так, як в Росії, правда. І тому і в нас треба, щоб покращувати показники мобілізації, все ж таки подумати і про разові виплати. Хоча б в межах 10 тисяч доларів або якихось інших сумах. Знову ж таки, 400 тисяч гривень разова виплата. Людина відчуває себе впевнено, особливо якщо в неї є родина і вона не розуміє, чи що їй треба робити. І яке буде майбутнє у її родини, якщо вона отримає поранення, чи вона загине. Виключено зарплатню, яка надбавки має, тільки якщо ти знаходишся саме по лінії боєзіткнення. Багато ось таких нюансів. Тому там, в першу чергу, все вирішують гроші. Друге запитання, Інна Тартаковська. Про втрату території у 2024-му говорили всі, так само, як і про наш контрнаступ у 2025-му. Я зараз не знаю, хто говорить про контрнаступ у 2025-му. Які прогнози зараз на 2025 рік?
Насправді таке питання зарано ставити, тому що прогноз можна буде зробити в грудні 24-го року, більш-менш якийсь. В 23-му я цей прогноз зробив, він повністю на всі 100% виправдався. Зараз треба буде дивитися по безпосередньо ситуації на грудень 2024-го. Але мені здається, що в 2025 році, ну, по-перше, у нас буде виклик у вигляді великої кількості російської сирани, саме людського ресурсу, надбагато, гіпертрофовано багато буде, і нам треба буде з цим щось робити. Другий виклик, він є зараз, він був, і він буде залишатися, якщо ми не вирішимо, що з ним робити, це застосування тактичної авіації росіянами, КАБи, кориговані авіаційні бомби. Це будуть дві найбільші наші проблеми, які ми повинні будемо вирішувати у 25-му році. Наступ російських окупантів сповільниться, це 100%. Але при цьому, чи ми зможемо перейти в контрнаступ, цілком можливо по деяким локаціям. Але знову ж таки, треба буде робити остаточний висновок для більш-менш якогось прогнозу вже в грудні по результатам цього року і по можливостям росіян, про які буде відомо. Третє питання від незнаючого. Ну-ну, а це Селидове через 3 тижні буде захоплено орками, і що далі? Ну, давайте так. Хто вам сказав, що через 3 тижні Селидове буде захоплено орками? Я про це не знаю, чи воно буде захоплено через 3 тижні. А ви це знаєте. Що далі? Я вам поясню. Якщо, уявимо собі, Селидове буде захоплено орками, то фактично вони отримують можливість виходу з південного напрямку на Покровськ. Тобто вони почнуть рухатись саме по логістичній артерії з заходженням безпосередньо в південну частину Покровська. От що буде, якщо впаде Селидове. Давайте я вам навіть наочно це продемонструю, як це буде виглядати. З Селидова веде північніше М-30. Якщо Селидово втрачає, Сили оборони України втрачають контроль над Селидове, то фактично росіяни отримують карт-бланш в питанні просування через Дачнинське і далі на Покровськ з виходом на основну вулицю по Покровську. І перерізанням одночасно як логістики залізничної, так двічі. І в подальшому з виходом і на саму узлову станцію. От такий варіант. Тобто тут все зрозуміло. І у випадку, коли буде, якщо буде втрачено Селидове, то це оборона Вишневого, Григорівки, Петрівки. Ну, тут одразу хочу сказати, що сама по собі мапа не зовсім коректна. Я неодноразово на це звертав увагу. Давайте включу щось більш коректніше. Це, наприклад, Deep State. Тут краще все відображається в питаннях зон контролю та лінії боєзіткнення. От, ви бачите саме логістику, як вона розподіляється тут. І що росіянам треба буде прориватися саме в цей бік. От що буде, якщо буде втрачено Селидове. Якщо, я не знаю, чи через 3 тижні, чи через 6 тижнів, чи через рік, чи взагалі ніколи. Тобто тут я можу сказати тільки так. Ситуація біля Селидове дійсно важка, дуже важка. Тому що зараз окупанти тиснуть одразу з 3 напрямків. І ваші нюні нашим бійцям, які тримають гарнізон, тримає Селидове під своїм контролем в обороні, ну вони ніяк не допоможуть. Що буде через 3 тижні? От через 3 тижні побачимо. Олена Здоровченко, четверте питання. У мене питання. Якось мені здається, а першочергова мета звільнити Крим вже зовсім не актуальна. Чи не вистачає сил та засобів? А хто казав, що це буде першочергова мета? Ну, наприклад, я ніколи цього не казав. Можливо, якийсь експерт це говорив, якийсь, не знаю, там аналітик, можливо, представники
офіційні якісь говорили, що Крим для нас це найголовніше. Але давайте так, як звільнити Крим, коли окупована Запорізька та лівобережна Херсонська області? Ну от питання. Отже, першочергова мета – це не звільнення Криму, а це звільнення лівобережної Херсонщини чи Запорізької області, відповідно з виходом на Крим. Колись я робив огляд стосовно того, як може відбуватися звільнення Криму. І тоді я не розглядав жодної варіації з звільненням Криму без звільнення Запорізької або лівобережної Херсонщини. Сили оборони України повинні стояти по адміністративній межі Криму. І тому саме зараз про це говорити, ну я вважаю, що це не комільфо. Моветон. Такою мовою, скажімо. Це недоречно зараз говорити, допоки є окупована лівобережна Херсонщина та Запорізька області. Коли вони будуть деокуповані, ось туди так. Тому першочергова мета – це не звільнення Криму аж ніяк. При цьому це не відміняє того, що Крим повинен бути звільнений, і це невід'ємна частина України. Тобто перемога – це виключно наші кордони 91-го року. Звісно ж, співостровом Крим в складі. П'яте питання, Богдан Фейн. Воно латиницею, тому маю надію, що я правильно це сказав і нікого не образив. Утилізували стару техніку, тепер враховують помилки і вироблять новішу. Невже ви вважаєте, Орда сама зупиниться? Ні, Орда не зупиниться, звісно ж. Але щодо того, що утилізували стару техніку, виробляють зараз нову, серйозно? Скільки вони танків нових виробляють на місяць? Ну, просто у мене до вас питання. Якщо ви мені постійні читач чи глядач, ви відповісте на це питання. Якщо ви тільки зайшли на вогоньок наш, вогничок, і вирішили задати це питання, ну, ви не зможете відповісти на моє питання у відповідь. Ось така складна маніпуляція. Я вам відповім. Вони мають менш ротного комплекту танків Т-90 нових, зроблених з нуля на місяць. Менш ротного комплекту. Тобто на місяць у них приблизно 5-6 танків Т-90 абсолютно нових. Абсолютно, зроблених з нуля. Все інше – це відновлена техніка. Саме відновлена, яка взята з складів та центрів збереження. Танків Т-80 нових вони не виробляють. Виключно модернізація, ремонт, відновлення. Танки Т-72 є виробнича лінія, але вона зараз повністю завантажена саме ремонтом, модернізацією. Курган-Машзавод. Скільки виробляє бойових броньованих машин, БМП-3, наприклад, БМД, загально на місяць? Скільки? До батальйонного комплекту. Максимум батальйонний комплект, тобто до 30 одиниць. До 30 одиниць на місяць бойових броньованих машин, які потрібні в кількості набагато більші. Отже, у мене виникає питання, якщо вони будуть мати нових танків 5-6, добре, хай буде ротний комплект, 11 на місяць. Якщо вони будуть мати батальйонний комплект нових БМП, БМД до 30 одиниць, що вони будуть вигравати, якщо зараз вони втрачають десь 150, 190, 200 танків, приблизно 450-500 ББМ? Ну от питання, яке виробництво? Виробництво чого? Там нема виробництва. Там є тільки відновлення ресурсу і потенціалу, який залишився від Радянського Союзу. А він майже повністю виснажений. Саме тому вони починають воювати все більше і більше піхотою, бо їм не вистачає техніки. Утилізували? Ні, вони ніколи не зможуть відновити свій потенціал, який вони втратили за цей період війни. Російський військово-промисловий комплекс ніколи не зможе відновити їх бойовий потенціал. І через 10 років, через 20, через 30. В них нема такої можливості. Тому якщо вони, уявимо собі такий варіант, повністю перейдуть на самозабезпечення з нуля, то це буде повна катастрофа для всієї російської армії. Повна. І не тільки у війні проти України. Їх взагалі ніхто не буде сприймати за якусь силу. Ну, якщо тільки не врахувати ядерну зброю, але щось ми бачимо, вони навіть із нею дозволяють перекреслювати червоні лінії нон-стопом.
Шосте питання, Сергій Воїнов. Поясніть, чому на протязі вже як року наступу свіно-собак ми все менше та менше б'ємо по тилах ворогів рівні дивізіонним та армійських складів на Східному фронті? Що заважає, як це було у 2023 році під час нашого контрнаступу? І не тільки 23-му, ще й у 22-му році ми непогано їх склади вибивали. Адаптувалися. Вони зараз віднесли основні ці склади на відстані, які ми не можемо до них дотягнутися. Ну, наприклад, тим самим М-142 Хаймерс реактивними снарядами, високоточними. І вони це розуміють. Ми повинні мати буфер безпеки для того, щоб запускати ці снаряди. Вони, в свою чергу, це знають і, відповідно, відносять свої склади дивізіонного рівня набагато глибше, аніж раніше. Тому, на жаль, тут проблема саме у тому, що ми не можемо дотягнутися. На жаль. Сьоме питання, Єлена Загурська. Ви кому розказуєте про міни? Ви вважаєте, що Умєров, Сирський вас слухають? Чи це, щоб прозвучало я-я-я? Ну, я-я-я, у мене є нарцисизм. Це правда, я трошки нарцис, що тут такого. А ще я егоїстична особистість, і я не боюсь про це говорити. Ну, ще у мене є проблеми з наголосом, і тому я його не розпізнаю, тому дуже часто є претензії про те, як я називаю деякі населені пункти, але вибачте. Якби у мене, коли я народжувався, у мене був вибір перед вищими силами. Або обираю, що у тебе буде IQ вище 110, або обирай, що у тебе буде проблеми з наголосом. Я обрав бути не тупим, я обрав, щоб у мене були проблеми з наголосом. Ну, так само і тут, так, я постійно про це говорю, що це потрібно. Ну, давайте трошки по-іншому поставимо це питання. А хто, крім мене, часто говорить про міни? Ну, от хто? Тобто ви вважаєте, якби я не говорив про міни, це було б ок. Це було б взагалі зашибись. Якби я не говорив про ПТРК «Стугна», якби я не говорив про міномети і багато чого іншого. Якби я говорив тільки про дрони. Давайте, от FPV-дрони, клас. Ні, FPV-дрони, дроноводи до вас зі всією повагою, ви ж розумієте. Нічого такого. А от в тому справа, що про це постійно всі говорять. Дрони. Ну так, це альтернатива. Але питання... яке виникало неодноразово. Ось їде танк, ангар, сарай, назвемо його як завгодно. Дрон його не може пробити. Це було на самому початку використання танків-ангарів. Що далі? Де міни? ТМ-62, так? Отже, ПТРК, Стугна-П. Ну і що далі? Тому, знаєте, позиція дуже цікава. Чому ви постійно про це говорите? А хто інший говорить? Давайте почнемо з цього. А, ніхто не говорить, тому і не треба. Ну окей, добренько, позиція взагалі брильянт. Восьме питання. Любов Клебанська. Окупують не лише Покровськ, а й дійдуть до Краматорська. Ви вже теревенили раніше, що не захоплять Покровськ та Вугледар. Потрібно казати правду, чому на передовій недостатньо зброї. Де зброя? Ну, по-перше, де я теревенив, що не захоплять Вугледар. Якщо ви знайдете посилання, скиньте мені, будь ласочка, що не захоплять. Я ніколи не стверджую, що чогось не відбудеться 100%. Тому давайте ви не будете займатися маніпуляціями. А про Покровськ. Покровськ захоплено? Ні, ну просто я читаю, як ви написали. Окупують не лише Покровськ, а дійдуть до Краматорська. Ви вже теревенили раніше, що не захоплять Покровськ. Покровськ захопили? Ще раз питаннячко. Чи дійдуть до Покровська? Так, можуть захопити. Ворогідність є. Я ніколи про це не говорив, що цього не станеться. Я говорю, що зараз до кінця року в них все менше шансів виконати цю задачу. До кінця року все більше вирогідності утримати у нас Покровськ в обороні. Якщо ви не відчуваєте різницю, то, мабуть, ви якраз обрали, коли народжувались, пунктик, щоб робити правильний наголос і розпізнавати, де його треба робити. А от позицію IQ вище 110 пунктів ні, не обрали. В принципі, щодо Краматорська,
то тут також питання спірне, оскільки Слов'янська-Краматорська агломерація, вона знаходиться північніше від Часового Яру та Константинівки. Допоки російські окупанти не окупують турецьку агломерацію, не вийдуть на Константинівку і не захоплять Часів Яр, говорити про загрозу Краматорсько-Слов'янської агломерації можна тільки в контексті терористичних атак. Саме ось в цьому контексті. Ударів саме по агломерації, терору цивільного населення. Часів Яр рік тримає оборону. Він тримає оборону довше, ніж тримала Авдіївка. І він продовжує утворювати для росіян ось такі найскладніші умови для просування саме в цій локації. Фактично росіяни зупинені через Часів Яр. І це вже триває рік. Тому якось так розписуватися одразу, що буде, що вони дійдуть до Краматорська. Ну, ви знаєте, коли чую такі заяви, це неповага до тих хлопців, які знаходяться зараз в зоні бойових дій. Бо те, що роблять вони, вам навіть і не снилося. І коли хтось пише, дійдуть, серйозно, ви знаєте, які титанічні зусилля прикладаються до того, щоб взагалі вони не пройшли навіть позицію. Ну, тому давайте без теорії, давайте по практиці. І остання частина вашого запитання щодо недостатньої зброї, де зброя. А яка саме зброя? От, будь ласочка, відповісти мені на питання також у відповідь. Я як одесит корінний, маю повне право, такий одеський аборіген, маю повне право відповідати на запитання запитаннячком. Яка зброя? Яка потрібна? М777 гаубиця? Питання до наших партнерів. Класна гаубиця. Ну, де постачання за останній час? М1А1 Абрамс танки? Леопард 2? Де? Знову ж таки, питання до наших партнерів. М2А2 Бредлі? Просто фантастична ББМ. Фантастично, насправді. М113? Також непогана, класна ББМ. Мардер, врешті-решт, М1А1. Далі, що ще там? Страйкер, броньовані автомобілі, Макс Про. Це є назви, які українського виробництва зараз, про них говорю, так? Ні, це саме західні зразки. От де зброя, це питання до мене. Я можу сказати по деякій номенклатурі. Так, є БТР-4, ми їх виробляємо і вони використовуються. Є снаряди нашого виробництва, вони присутні по лінії боєзіткнення. Богдана, самохідна артилерійська установка, збільшуємо кількість виробництва. І нещодавно президент про це говорив. Тобто, наша зброя, яку ми виробляємо, вона є. І вона, до речі, кожної ночі прилітає по російським складам, це дрони камікадзе. Крім всього іншого, да, це правда, FPV-дрони наші також працюють по лінії боєзіткнення. Отже, на ваше запитання, зброя є. В якій кількості? І відповідно до запитів до наших партнерів, як швидко вона надходить? І саме по якій номенклатурі? От треба уточнювати, де зброя. А то мені це нагадує, знаєте, Шойгу, Герасимов, де снаряди? Ну, от і тут запитання дуже схоже. Де зброя? Дев'яте питання. Інна Тартаковська. Олександр, уточніть, будь ласка, яку площу на Куршині утримують Збройні Сили України станом на сьогодні? Скажу так, згідно з верифікованими даними, трохи більше, ніж 1100 квадратних кілометрів. Те, що можна верифікувати. Тобто, ну, якщо запитання виключно цьому стосувалося, то 1100 квадратних кілометрів. Загально на момент, коли російські окупанти розпочали так звані свої контрнаступальні дії, то зона контролю становила трохи більше, ніж 1200 квадратних кілометрів. 1250 з чимось, навіть так, якщо точніше. Але насправді всю інформацію, це ми говоримо про верифіковану в відкритих джерелах, але повну інформацію володіє тільки Генеральний штаб Збройних сил України. І, звісно, що відкриті джерела, вона, якщо і буде опублікована, то з якоюсь затримкою, як завжди, щоб не становити загрозу тим чи іншим підрозділам. 10-те питання, нарешті хайп, як я і обіцяв.
дуже цікаве. Хоча й інші також, ну такі, які були з їхідинкою, і відповіді відповідні отримали. Але це просто шедевр. Десяте запитання від Сергія. Шановний пан Олександр, дякую. Стосовно Юрія Швеца, ви звинувачуєте його, що він агент ФСБ. Тоді чому ви не звернулися до відповідальних органів США, щоб його Швеця заарештували? Чому? Більше я вас турбувати не буду. Дивитися ваші огляди теж. Ви знаєте, коли я прочитав це запитання, до речі, щодо Юрія Швеця і того, що я його назвав агентом ФСБ, ну, багато було ось таких заяв, які мені писали, я більше вас не буду дивитися. Як ви можете ображати Юрія Швеця? Він Бог, він наш Ісус, марвеловський Ісус такий собі. Де. Отже, щодо Юрія Швеця, дуже цікаве запитання, знаєте у чому? У тому, що ось чому, питання, так? Чому? Більше я вас турбувати не буду, дивитися ваші огляди теж. Тобто людина задала питання, але при цьому вона не хоче подивитися відповідь на своє питання. Тобто кому воно потрібно більше? Мені чи вам? Чи взагалі? Але це все ж таки лакмусовий папір. Тому саме я на це запитання звернув увагу. Це лакмусовий папір нашого суспільства, яке шукає правди, намагається знайти правди десь за океаном, десь серед спікерів, які не місцеві, десь, ну, незрозуміло де, на Нібіру нарешті. І коли вони знаходять якогось свого спікера, на якого починають рефлексувати, ну, це таке досить культурне слово, я інше хотів би використати, але вони починають рефлексувати на цього спікера, і потім, коли відкриваєш їм очі, кажеш, слухайте, а ви не хочете придивитися уважніше і побачити, що ця людина насправді вона маніпулює вами, вона надає маніпулятивну інформацію і, в принципі, вона агент ФСБ. Як це було, наприклад, з Андрієм Іларіоновим, якого в 2014 році максимально активно почали інтегрувати в наш інформаційний простір, і майже кожне ЗМІ, кожен журналіст брав у нього інтерв'ю, у нас багато хто молився на цю персоналію. І фактично я тоді постійно говорив, слухайте, він агент ФСБ, інтегрований в наш інформаційний простір, і не тільки не в наш, в західний інформаційний простір. Не може бути ця людина абсолютно чесною, взагалі від слова, з прикладами безпосередньо його роботи в апараті, відповідної спецслужби і безпосередньо на рівні радника президента з військового злочинця Росії Путіна. Ні, ніхто не вірив. І багато хто хаїв також мене за ці слова. У вас нема доказів, а врешті-решт з чим все закінчилось? Ну, його нещодавно вже, ну не нещодавно, а вже кілька років тому звільнили за розповсюдження російської пропаганди там з якогось американського університету, я навіть і не пам'ятаю з якого саме. Ну, не приділяю увагу таким людям, але факт залишається фактом. Нарешті вони зрозуміли, що він розповсюджується російською пропагандою, ще й знову ж таки, треба там копати глибше. Друзі, я хочу розповісти ось таку історію, ну не те, щоб історію, а зробити невеличку рекомендацію. Справа у тому, що майже перед самим початком повномасштабного вторгнення в Україну я приймав участь в написанні монографії для потреб Академії Служби безпеки України. І моя частина монографії, за яку саме я відповідав частину, вона стосувалася інтеграції в українське та західне суспільство російських агентів впливу. Ця монографія одночасно стосувалася як контексту інтеграції журналістів, контексту інтеграції опозиціонерів і контексту інтеграції мігрантів. Три категорії, як Росія, використовуючи радянські методи, інтегрує туди своїх агентів впливу. Якщо маєте бажання, можете загуглити, знайти і просто для, ну, для загального розвідку хоча б почитати про це. І не розповідати мені потім, що Юрій Швець – це така кристально чиста людина,
за яку усіх порву, і більше ніколи не буду вас, Олександре, дивитися. Але відповісте мені, чому? Ну, чому? Тому що це не моя парафія подавати такі заяви. Хоча б з цього приводу. Хоча, знову ж таки, повторююсь, якщо ви досі продовжуєте вірити, що це кристально чиста людина, і вона говорить правду, і жодного разу ви не сумнівалися у цьому, що я можу сказати? Ну, правликів також треба годувати. Друзі, я відповів на 10 запитань. Так, дійсно, складні теми, так, непрості. Так, дехто намагався трошки похайпувати. Ну, а чому би мені у такому разі не похайпувати з вас? Знову ж таки, годуємо равликів, як завжди. Але дійсно, серед цих питань були запитання дуже важливі, на які я відповідав з все ж таки надією, що ці відповіді, вони привносять більше розуміння в наше суспільство щодо подій, які відбуваються в зоні бойових дій. Дякую тим, хто задавав запитання не заради хайпу, а тому, що дійсно їх внутрішньо, сердечно, душевно турбують ці проблеми. І маю надію, що своїми відповідями саме на такі запитання я допоміг не тільки вам, а й багатьом іншим. На сьогодні, друзі, це все. Я, як завжди, дякую вам за увагу. І нагадую, що ви можете допомогти розповсюдженню цього відео лайком, репостом, коментарями, якщо ви поділяєте мою думку чи не поділяєте. Буду радий прочитати усі коментарі, навіть від хейтерів, ви ж мої улюблені равлички. І не забувайте, що навіть під цим відео в коментарях ви можете залишити запитання до мене, на які я буду відповідати вже наступної суботи. Завтра зведення за тиждень, а на наступному тижні, як і завжди, кожного ранку на обозі.ua огляд мапи бойових дій. Ще раз велике усім спасибі за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!